Судове слухання у залі Хмельницького міського районного суду затрималось на 30 хвилин. Новий адвокат підозрюваного в порушенні правил дорожньої безпеки Романа Миколаєва висунув клопотання про перенесення засідання. Прошу забезпечити мені як захиснику можливість ознайомитися з усіма матеріалами кримінального провадження, у тому числі з речовими доказами повного обсягу, включаючи транспортні засоби, можливості повного огляду, моторного, акумуляторного відсіку, кабіни та інших вузлів. Це для нас питання принципове, оскільки, наскільки мені повідомляв адвокат Качишев, при відкритті порядку 290-го матеріалів його не допустили до кабіни транспортного засобу. Підозрюваний за статтею 286 Кримінального кодексу України Роман Миколаєв підтвердив клопотання свого адвоката. Підтримуйте свого захисника. Так. На засідання не прийшли представники загиблої Наталії Докторук та цивільні відповідачі у справі. Через це та через клопотання адвоката Романа Миколаєва суддя Хмельницького міського районного суду Володимир Навроцький вирішив перенести засідання. Інші учасники нема заперечень щодо дати 19 грудня 14:30? Немає заперечень. Немає. Сьогодні справу Романа Миколаєва мала перевести у стан судового розгляду. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася у ніч з 29 на 30 травня цього року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, Роман Миколаєв був за кермом у нетверезому стані. Підозрюваному експосадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.